11 січня Україна і весь світ відзначають Міжнародний день дякую, свято вічливості та подяки. Вперше слово «дякую» згадується у паризькому словнику-розмовнику, який видали у 1586 році. У побуті воно стало застосовуватися лише у 20 столітті. Створили свято з ініціативи ООН та ЮНЕСКО. За правилами етикету, дякувати потрібно обов'язково дивлячись у очі. Зоровий контакт дозволяє персоніфікувати сказані слова. Робити це потрібно максимально щиро та з добрими намірами. На думку психологів, подяка не лише прояв ввічливості та можливість покращити стосунки, а й турбота про психологічне здоров'я. Дослідники припускають, що вдячність може покращити самопочуття, фізичне здоров'я, створює позитивні емоції та допомагає впоратися зі стресом. Коли ми чуємо щирі слова подяки, то наш організм виробляє гормон окситоцин, який позитивно впливає на організм та дарує відчуття щастя. Привід для подяки завжди знайдеться, переконані закарпатці. Найчастіше дякують своїм рідним, знайомим та друзям за прості речі. Дякую мамі, дякую жінці, дякую дітям, дякую всім. За все треба дякувати, робити подяку, тому що ми ж діточок малих своїх і дітей, і учимо з дитинства чарівні слова говорити. А чарівне слово – то є дякую. Мені все кажу спасибо, кожен раз. Завтрак, або за обід, або за ужин, коли, то дякуємо так, що цьомика подякували. Обов'язково це потрібно говорити і старатися це говорити кожного дня. Ми знаємо, що нас чекає завтра, сьогодні, післязавтра. Вчора дякував по дорозі. За що переважно дякуєте? За допомогу. По більшій частині. Мені здається, що це робить їх якось щасливими за те, що вони почувствували мою вдячність за допомогу. У цей день не забудьте сказати щирі слова подяки своїм друзям, близьким і рідним за те, що вони цінують і люблять вас. А в деяких країнах світу подяку прийнято виражати не словами, а посмішкою.